З 1 січня за прокачку газу в Україні відповідальна нова компанія. Вона не пов'язана з «Нафтогазом». Оператора ГТС України створили в рамках анбандлінгу. Що це та навіщо воно Україні? На питання «Вокчек» відповідає Сергій Макогон, генеральний директор нової компанії. Навіщо забрали трубу в «Нафтогазу»? Це, по-перше, вимоги, які взяла на себе Україна у 2009 році, коли ми приєдналися до угоди про створення Європейського енергетичного співтовариства. Ми вже повинні були це зробити там 10 років тому. Це по-перше. Друге, це була вимога «Газпрому», що для продовження контракту з Україною ми повинні були відповідати європейським вимогам. І ключова європейська вимога – це є відокремлення оператора ГТС від вертикально інтегрованої компанії, від «Нафтогазу». І ми це зробили. 26 грудня ми отримали сертифікацію як незалежний оператор. Зараз ми нами володіє Міністерство фінансів, і фактично ніякого відношення до «Нафтогазу» ми зараз не маємо. «Нафтогаз» – це один з наших клієнтів. Скільки всього клієнтів у оператора ГТС? Наразі у нас 323 компанії, ми маємо договори. Є і більшість – це українські компанії, а є і дуже багато, близько 40 – це міжнародні компанії, дуже такі відомі назви – «Експо», «Енджі», «РВЄ», «МЕД», «PG&IG» – польська компанія. Ну, всі, там, майже всі європейські компанії, вони вже працюють в Україні як нерезиденти чи як резиденти, вже відкрили офіси в Україні. Це наш ринок газу, він дуже привабливий, він дуже великий. Україна споживає десь 30 мільярдів кубічних метрів газу, 10 мільярдів – це такий, це вільний ринок газу, де немає регулювання цінового, і 10 мільярдів кубічних метрів газу – це дуже великий ризик для Східної Європи. Які переваги окремої компанії? Ну, по-перше, ми незалежні від вертикально інтегрованої компанії. Ми маємо можливість самостійно планувати наші витрати, програму ремонтів. І нам не потрібно це погоджувати з «Нафтогазом». Ми це погоджуємо з незалежним регулятором. Це та структура, яка веде моніторинг над монополістами, а ми є національний монополіст, такий же, як «Укренерго», наприклад. І регулятор, він контролює наші витрати, щоб ми не витрачали гроші на те, що не потрібно. Як нині співпрацюєте з «Газпромом»? Фактично, ми з «Газпромом» працюємо в двох таких напрямках. Перший – це технічний. Ми є оператором ГТС України, «Газпром» є оператором ГТС Російської Федерації. Тому ми з ними працюємо на технічному рівні. Це оце погодження потоків, тиски і так далі. Це така дуже технічна робота, там грошей нема. Є «Газпром» постачальник. Той «Газпром», який постачає газ і продає газ в Європу. Фактично, «Газпром» з нами контракту на транспортування не має. Для нього цю функцію виконує НАК «Нафтогаз України» як організатор такого транзиту. Чому «Газпром» не підписав прямий контракт з оператором ГТС України? Основна проблема, чому «Газпром» був не готовий підписати стандартну угоду, яка існує в Україні, я хотів би так зауважити, що ми маємо підписувати тільки один стандартний договір. У нас для всіх замовників один договір. Тому, коли «Газпром» ознайомився з нашим договіром, він сказав, що я не можу взяти на себе такі ризики, тому що наш договір має дуже багато ссылок на внутрішні документи українські. Кодекс газових мереж і так далі, і тому подобне. І фактично «Нафтогаз» був змушений взяти на себе ці ризики країни для того, щоб бути цим буфером між «Газпромом» та нами.